Посадовці переконують, реформування галузі має полягати насамперед у стимулюванні мешканців області створювати об'єднання співвласників будинків. Що ж стосується інвестицій в енергозберігаючі технології, то два варіанти – посилювати державно-приватне партнерство або просити кошти у Європейського банку реконструкції та розвитку. На сьогоднішній день є затверджена програма у 13 регіонах, і вже 11 із них отримали на останні, хто отримав, це Волинська область, 13 мільйонів євро з відстрочкою 3 роки щодо енергоефективності та внедрення енергоефективних технологій. На сьогоднішній день, якщо буде розроблена програма, Сумська область може подати до Єдиного банку реконструкції і розвитку щодо кредитування в цій галузі. Слів багато, але конкретики в них немає, зазначає голова спілки підприємців Сумщини. Вимагає чітких та зрозумілих пропозицій щодо співпраці влади та бізнесу у напрямку реформування житлово-комунального господарства. Предприниматели сьогодні на определенних условиях готові вносити ці інвестиції. Но ми не слышимо від вас сьогодні, що ж ми повинні куди вносити, що ми повинні зробити. Ми сьогодні требуємо, щоб перед нами була на нашій робочій площадці сформулювана тема нашого співпраці. В цифрах і путях рішення, і ваших пропозиціях, путях, так сказати, правил ігри. І до тих пор, поки вона не буде, буде на нас, ми будемо слухати ці доклади, тратити своє дорогоцінне час. Я лично дуже неудовлетворений от цим вашим докладом. З чого треба починати впровадження енергоефективних та енергозберігаючих технологій, розповідає експерт у цій галузі Марк Берфман. Перше, з чого треба почати, Ніколай Олексійович, треба встановити правах службу енергоефективності, енергосбереження в Сумской області. Ее уничтожили, начиная с 2010 года, и успешно завершили уничтожение в этом году. А если говорить по большому счету, то мы должны создать агентство регионального развития в области, одним із розділів, яких повинно бути енергозбереження, енергоефективність. Подальші кроки, за його словами, полягають у 100% забезпеченні галузі приладами обліку та погодними регуляторами. Це 3 роки та 50 мільйонів гривень. Потім найголовніше – модернізація житлового фонду та комунікацій. Для цього знадобиться 15 років, а також величезна сума коштів. Їх радить шукати в українських банках, які починають запроваджувати відповідні програми. Врешті, універсального способу вирішення усіх проблем житлово-комунального господарства учасники наради не знайшли, але зійшлися на тому, що формула успіху полягає у співпраці влади, бізнесу та мешканців області. Дмитро Сімененко, Віталій Вірченко, АТВ.